Шановні друзі, триває 28-ма доба героїчного спротиву українського народу в активній фазі російсько-української війни. Протягом доби шалене небо і шалене пекло забезпечили російському агресору повітряні сили Збройних сил України. Протягом доби збито 6 літаків противника, 1 вертоліт, безпілотних літальних апаратів 5 і 5 крилатих ракет. Таким чином ми перевалили за бажану кількість 100 літаків противника, і наразі 105 літаків противника вважаються знищеними. Це понад 5 авіаційних полків або окрема повітряна армія. Літаки противника, декілька діб взагалі не вчинали жодних дій, окрім зони ООС і Маріуполя, де не така потужна в силу втрат військових система протиповітряної оборони. Згодом вони вирішили політати над мирними містами України, побомбити їх, і це закономірно скінчилося для них поразкою. Протягом доби стан, положення та характер дій противника і наших сил не змінилися суттєво, йдуть тактичні бої. Ворог продовжує атакувати Маріуполь, защитники міста чинять героїчний спротив, демонструючи високий воєнний професіоналізм, масовий героїзм. Вчора ними був знищений командир 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту пострілом снайпера українського. І це п'ята втрата командира, рівня командира полка і вище під Маріуполем, що показує, по-перше, жорстокість боїв, які там точаться, по-друге, виключний професіоналізм захисників міста. Так само, як і Маріуполь, тримаються Суми, Харків, Чернігів, Київ. Чернігів зараз місто, яке перетворює, ворог намагається перетворити на другий Маріуполь, там також нема води, світла, газопостачання, майже нема. Практично нема тепла, але тим не менше героїчні мешканці і оборонці Чернігова тримають оборону. І до міста існують і гуманітарні коридори, і коридори військового постачання, тому Чернігов ще побореться. І я думаю, що ворогу не вдасться ні те, що його взяти, а навіть наблизитися до міста. Окремо подяку сьогодні хотілося б сказати героїчному спротиву, як очільник Збройних сил України, інші сили оборони, і ми, мирні мешканці, весь наш народ в зоні операції об'єднаних сил. Це насамперед стосується як і Луганської області, більшу частину, яку захопив ворог, але тримається Рубіжне, Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, героїчно тримаються перед масовим обстрілом, наносять поразку, вороги ходять в контратаки. Так само і тримається зона ООС від Ізюму до Волновахи, де ворог намагався її оточити, але вже третю добу не веде там активних наступальних дій, тому що поніс нищівні втрати з боку наших військ. І нагадаю, що зоні ООС противник давав 3 доби на існування як такої. Зараз вже пішов місяць, і мова вже йде про існування противника, який намагався наступати на зону ООС. Низький вам уклін і дяка за те, що ви, будучи відірваними від основних сил, тримаєте оборону так, як їх не тримали спартанці свого часу. Слава Україні! Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.